Свята перших дзвоників в охтирських школах відзначали впродовж 3 днів. Першого 30 серпня зібрала учнів 3-я школа. 31 серпня День знань настав для шкіл номер 2, 5, 6, 9. Решта шкіл зустрічала День знань 1 вересня. 9-я школа – одна з охтирських 9-річок. Відсутність випускних класів змушує деякі родини відмовлятися від навчання в закладі, попри зручне розташування, говорить директорка. Дуже багато батьків, звичайно, хочуть, щоб наша школа також була 1-3 ступенів. Їм дуже хочеться, і є такий невеликий відсоток, навіть обминають нашу школу через те, що у нас немає 3-го ступеня. Ведуть діток саме у великі школи навчатися. Нині у 9-й школі навчаються 222 учні. Є випадки, коли в закладі отримують знання династіями. Колишній випускник, а тепер студент коледжу СНАУ, прийшов привітати свого брата, який пішов в 1-й клас. Ми недалеко тут живемо. Та й так, всіх вчителів вже знаємо після мене, і тому наш вибір впав на цю школу. Бажаю першокласникам успіхів в заняттях та мирного неба над головою. Це те, що їм зараз потрібно. Випускники в школі номер 9 молодші, ніж в середньому по місту. Після 9 класу їм потрібно обирати, де продовжувати навчання. Інколи діти між собою домовляються, в який навчальний заклад краще піти, щоб отримувати освіту разом, розповів випускник Максим. Найкращі шкільні роки, коли було мирно. Надалі я гадаю, що буду в 10-11 класи, а потім в університет буду поступати. Будьте добрими, відданими та старших поважайте. Навчіться мови рідної, любіть свій рідний край. Звичайно, краще працювати в мирний час, коли не лунають повітряні тривоги, коли ми в спокійній, мирній обстановці навчаємо діток. На сьогоднішній день ваше найбільше завдання – це бути подовше разом. Відкладіть свої телефони, відкладіть, батьки, ту роботу, хай краще, вибачте, можливо, я по-чоловічому кажу, бо їй завтра потрібно буде мити ту тарілку, хай краще тарілка буде сьогодні не вимита, але ви візьміть за руку свою дитину, візьміть свого першачка, чи покладіть руку на плече 11-класнику чи 9-класнику і про щось поговоріть. Усього в охтирських школах навчаються понад 4 тисячі учнів. Анна Книш, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.